Роботу двох закладів харчування на території готельно-ресторанного комплексу на Виноградівщині призупинили спеціалісти Держпродспоживслужби через порушення санітарних норм. У 24 із 25 працівників відсутні медичні книжки, плюс відсутність супровідних документів на продукти харчування. Перевіряли заклади через повідомлення про отруєння 5 осіб, які тут харчувалися. Вони госпіталізовані з діагнозом гострий гастроентероколіт невстановленої етіології. Четверо захворілих – діти. Вчора проведено там епідемічне розстеження, з чим знову ж таки пов'язано ці розлади, ми не можемо на сьогоднішній день відповісти. Там відібрана відповідна продукція, відібрано змиви, направлено в лабораторію.